Від початку воєнних дій на всій території України свою діяльність ведуть чимало волонтерських організацій, в тому числі і Червоний Хрест. Тут вимушено переміщені особи можуть отримати речі першої необхідності, а саме харчі, засоби гігієни, одяг та медикаменти. Від початку війни Червоний Хрест України одразу почав допомагати постраждалим та евакуйованим людям. Робота ведеться по таким напрямкам: надання першої допомоги та першої психологічної допомоги. У нас є родинний зв'язок, де люди потерялися, супровід, евакуація населення. Вся діяльність здійснюється завдяки великій дружній сім'ї волонтерів. Їхні дії зорієнтовані на те, щоб допомогти людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. До війни ми працювали з місцевим населенням, надавали соціальну допомогу, які потребували багатодітні, інваліди. А коли почалася вже ця війна, наплив людей пішов дуже багато, і роботи дуже багато, волонтерів ми залучили, волонтери у нас працюють, дуже хороша у мене команда, я їм горжусь. І так, і от з цієї нагоди хочу кожного привітати з цим прекрасним святом, праздником нашим професійним. Волонтери проводять психологічні консультації для дітей різних вікових категорій. Допомагають їм знайти способи вирішення різних проблем та вихід із важких життєвих ситуацій. Намагаються створити для дітей комфортні умови, щоб вони почували себе захищеними. У нас ще є психосоціальна підтримка, центр по психосоціальної підтримки діточок, які ходять до нас, які мають час гратися, розвиватися, спілкуватися між собою. Ну, так, наша діяльність кожен день зростає, ми розширюємося, ми маємо локації дуже багато по Мукачево, розповідаємо людям інформаційні сесії, що це, як це, приурочуємо акції, до яких там днів, проводили акції з туберкульозу. Постраждалим від війни надають необхідну медичну та соціальну допомогу, а також проводять різноманітні акції та ініціативи для допомоги людям. Кожного дня до цих акцій долучається від 10 до 20 діток. Тут у нас знаходиться кімната ПСП. Тут ми проводимо заходи з дітками, ми займаємось психосоціальною підтримкою для тих, хто вимушено переміщені особи. Зараз у нас вік дітей до 18 років, є підлітки та дорослі люди. Це теж люди, які потребують допомоги. У нас проводяться акції до дня... До дня сортування мусора. Наразі тут вже допомогли понад 1000 особам та планують надалі не збавляти темпу. Адже добрі справи допоможуть нам при боротьбі з ворогом.